З 1 жовтня розпочався сезон захворювань ГРВІ. І тільки за минулий тиждень до медиків із симптомами звернулися понад 2000 пацієнтів. За весь минулий рік хворих нарахували понад 100 тисяч. З усього населення Закарпаття це 9%. Смертності від грипу у нас не фіксують, на відміну від решти регіонів України. Тому лікарі наполегливо просять краян не займатися самолікуванням та одразу йти до медиків. Той, хто захворів, має залишатися вдома, а той, хто здоровий і не хоче хворіти, має уникати хворих. І третій, але не менш важливий крок – це є звертання за медичною допомогою. Саме лікар призначить вам необхідне лікування і дасть необхідні рекомендації. Основними симптомами грипу є висока температура біля м'яза, головний біль та нудота. Вражаються серцеве м'ясо, легені, що небезпечно для нервової системи. Тому про своє здоров'я першочергово мають подбати люди, яких відносять до групи ризику. Хворі з хронічними захворюваннями – це цукровий діабет, хворі з бронхіальна астма, інші хронічні легені захворювання, а також захворювання серцево-судинної системи. До групи ризику треба віднести це, перш за все, дітей до 3 років. Вони найчастіше хворіють і найчастіше бувають смертні випадки у таких дітей, особливо у дітей до року. Сюди до групи ризику відносять вагітних і породіль. Щоб не захворіти на ГРВІ, лікарі рекомендують вести здоровий спосіб життя, дотримуватися гігієни та вакцинуватися. Наприкінці жовтня в аптеках з'являться 2 зразки вакцин. Перша з них – це вакцина «Vaxigrip» з французького виробництва. І вона є 4-компонентною. До її складу входять наступні актуальні штами вірусу грипу. Це 2 штами вірусу типу А, це є Мічиган і Сінгапур, і 2 штами вірусу грипу Б, Пхукет і Колорадо. Друга вакцина, яка буде дозволена до використання в Україні, це вакцина GC-Flu, це корейського виробництва. Вона є 3-компонентною. В принципі, її штамовий склад такий самий, як і вакцини Vaxigrip. І що найголовніше, медики не рекомендують приймати сумнівні рекламовані препарати, такі як противірусні, інтерферони, особливо антибіотики. Небезпечними можуть виявитися і сиропи від кашлю, які часто замість потрібного ефекту викликають алергію.